Доброго ранку, сонячного, шановні друзі, ті, хто зібрався сьогодні вшанувати пам'ять трагічних подій вересня-жовтня 1941 року в Києві, коли нацистські варвари зібрали євреїв, сказали, що їх будуть евакуювати, але повели до Бабиного Яра і розстріляли. В Бабиному Яру за весь час окупації нацистської було знищено близько 100 тисяч, але це теж не фінальна кількість, скільки людей там полягло. Скільки людей зараз знищиться тільки за те, що вони є українцями або навіть не українцями, але хочуть жити тут, у вільній, незалежній державі, так само важко порахувати. Але цей день так само дає надію. Надію на те, що відродимося, як відродився єврейський народ, як отримав свою державу і незалежність в цій державі, як бореться за незалежність в цій державі стільки, скільки існує вона. І є прикладом того, що ідентичність, національність – це те, за що варто боротися. Ми зібралися не тільки для того, щоб тут зібралися люди старшого покоління, але ось і для молоді, щоб вона пам'ятала і знала про цю трагедію. Я хочу закончить своє виступлення словами Тараса Григоровича Шевченка. «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде».